То чого ж кожен з нас боїться в новорічну ніч найбільше? Звичайно, запізнитись із приготуваннями до 12-го удару годинника. Цьогоріч дослідники запевняють, у вінничан в запасі буде 5 додаткових секунд. А все тому, що часові пояси на території України викреслені, звичайно ж, не під лінійку. Якби було б так, то зустрічати Новий рік на території держави могли б тричі. Центральний регіон, так би мовити, вчасно, частина східних областей на годину раніше, а захід настільки ж пізніше. Та вінничани, скоріш за все, такими подробицями у найголовнішу ніч року не перейматимуться, і вже точно ті, хто вирішить провести її просто неба серед тисяч яскравих вогнів, які оповили місто неначе павутиння. Цьогоріч гірлянди прикрашають не лише його центральну частину, вони сяють вздовж проспекту Коцюбинського аж до залізничного вокзалу. Це більше сотні світлових гербів Вінниці та буруйки, що звисають з десятка дерев. Такий подарунок до зимових свят зробила місто одна із приватних компаній. Його вартість майже 1 мільйон гривень. Дизайном гірлянд займалися австрійці. В мерії запевняють, наступного року спонсорськими вогнями засяють і інші магістральні вулиці.